Механізм цивільного захисту – це одна із найбільших європейських інституцій, яка координує роботу рятувальних служб світу і Європи, яка координує та залучає на ліквідацію різного типу надзвичайних ситуацій, рятувальні, пожежні служби. Тому для нас надзвичайно важливо, що ми приєдналися до механізму цивільного захисту. Ми цей шлях пройшли за довгий період часу, і це додасть, наш вступ в механізм цивільного захисту додасть і досвіду для рятувальних служб Європи, і це надзвичайно важливо для нас, тому що це посилює нас і дає можливість використовувати і наш досвід для рятування людей у всьому світі, в Європі.